Привіт, друзі! З вами канал Кардинал Тєтра. І сьогодні я хочу вам показати, ви бачите перед собою молодь Коридорус Дуплі Трошки про мій досвід, їх вирощування і такі цікаві моменти. Стосовно годування, обов'язково даємо їм, поки вони голодні, даємо їм якісну сушку, циклоп. Далі на опліартімія, якщо є олафорус. Чому так? Бо циклопи сушку вони не дуже люблять. Але їх потрібно теж додати в раціон. Далі, рибка не вибаглива до води. PH вище 7,5 то є не бажано, а все інше вони і підміною добре переносять, але слідкуйте за PH. Також хочу додати, що ці сами дуже чисті. Що для мене було трошки шоком після звичайного коридори, бо вони не піднімають особливого ляку, тільки, там, якщо там сильно лякаються. І на білому піску ну, в мене чисто ростуть рослини, вони їх не чіпають. Тобто, можу сміливо сказати, що з рослинами теж вони більш-менш сумісні, не вилимають невеликий розмір, дуже класно сочетаються з харацинкою. Трохи ще додам, що якщо ви хочете побачити їх найбільше забарвлення, тримайте їх в аквасі з корягами, щоб вода мала трошечки жовтий відтінок. Дякую, що були з нами. Далі ще більше цікавого з каналом Кардинал Театра.